Новий порядок виплат багатодітним сім'ям затвердив уряд. До 1 грудня сума зросте і становитиме майже 1800 гривень на одну дитину. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Гроші виплачуватимуть з третього малюка. Загалом цьогоріч на соціальне забезпечення дітей держава запланувала понад 2,5 мільярди гривень. Кожна багатодітна сім'я отримає на третю, четверту, п'яту і наступних дітей до 6 років щомісячну допомогу від держави в розмірі прожиткового мінімуму на дитину до 6 років.